Доброго дня! Роботу каналу «Відкритий» продовжує прес-центр. І сьогодні в нас в гостях Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Доброго дня! Здравствуйте! Завтра вся Україна буде святкувати День працівника гідрометеорологічної служби. Розкажіть, будь ласка, що це за день і хто працює в цій службі? Я маю честь працювати у Гідрометеорологічній службі України в складі Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Да, дійсно, ми маємо професійне свято. 19 листопада ще президентом Леонідом Даниловичем Кучмою було видано наказ про святкування Дня працівника Гідрометеорологічної служби України, чим оцінено наш скромний вклад в розвиток нашої держави, якщо так. По великому рахунку, Гідрометеослужба України працює вже давно, і період спостереження деяких метеостанцій наших більше 120-150 років. Гідрометеослужба України, в тому числі Дніпропетровська гідрометеослужба, виконує ряд важливих завдань, бюджетних завдань. Ми спостерігаємо за погодою, ми спостерігаємо за гідрологічним режимом, тобто за рівнями води, ми складаємо прогнози погоди, ми складаємо агрометеорологічні огляди, бюлетені, які потрібні для сільського господарства. Ми запускаємо радіозонди, які йдуть на міжнародний обмін для прогнозування прогнозу погоди. Ми забезпечуємо безпеку польотів авіаційних суден. Наші авіаметеостанції розміщені в аеропортах, зокрема це Дніпро і Кривий Ріг. Ми спостерігаємо за забрудненням атмосферного повітря, тобто в складі дніпропетровських гідрометеорологів є лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря, а стаціонарними постами спостережень – це в містах Кривий Ріг, Дніпро і Кам'янське – ми спостерігаємо і за цим. Тобто декілька напрямків виконує гідрометслужба. І хто в цій службі працює? Працює в нас в основному професіонали, це люди, які працюють давно. Ну, проблема нашої служби – це проблема кадрів, тому що молодь не дуже йде до нас на мінімальну зарплату, скажімо так, але у нас працює багато професіоналів. І гідрометслужба Дніпропетровщини, що ж вона складається, що вона починається? Гідрометслужба починається з техніків-метеорологів на метеостанціях Губініха, Лошкарівка, Комісаровка, Нікополь, Палаград, Синєльніково, Чаплин, які кожен день, щоденно, регулярно, кожні 3 години виходять на метеомайданчик для того, щоб зняти показання приладів. Гідрометслужба Дніпропетровщини починається з агрометеорологів цих метеостанцій, дані спостереження яких так необхідні для сільського господарства. Вона починається з гідрометеоспостерігачів, які кожного дня виходять на берег річки, де є розміщений водомірний пост, і заміряють рівні і витрати води. Вона починається з працівників авіаметеорологічних станцій, авіаметеостанцій в Дніпрі, в Кривому Рогі, які своїм спостереженням і прогнозуванням забезпечують безпеку польотів. Гідрометслужба Дніпропетровщини – це аерологічна станція Кривий Ріг, де запускаються метеорологічні зонди, відслідковується стан атмосфери по всій її тощі, зонд запускається десь на висоту до 30 кілометрів, і ці дані йдуть для уточнення прогнозу погоди, і дані йдуть на міжнародний обмін. Є підрозділи, як я вже сказав, слідкують за станом забруднення атмосферного повітря, відділи в самому центрі в Дніпрі працюють відділи агрометеорології і гідрології, які складають різноманітні огляди, підсумовують цю інформацію і складають гідрологічні і агрометеорологічні щорічники. Відділ метеопрогнозів – це синоптики наші, і ця інформація про очікувані погодні умови найбільш популярна у нас по роботі наших синоптиків, судять про всю нашу службу. Гідрометеослужба Дніпропетровщини була б неповною без відділу прийому передачі інформації. Воно вже вся інформація, яка спостерігається, яка доводиться до споживачів, повинна оперативно обмінюватись повідомлення інформації. Це відділ прийому передачі інформації. Спостереження за погодою неможливе без різних приладів, обладнання, і потрібно його технічно обслуговувати, перевіряти. Тобто є сектор технічного обслуговування приладів і лабораторія метеорологічного забезпечення. Найцінніше в нас, звичайно, це люди, як я сказав, це професіонали своєї справи, і системну роботу з усіх кадрових питань веде
інспектор з кадрів, правовий супровід нашої роботи, юрист. Тобто у нас багато таких спеціальностей, які не суто гідрометеорологічні, але вони мають пряме відношення до нашої служби. Звичайно, що здорові і безпечні умови праці забезпечує інженер з охорони праці. Якість наших даних, наші дані сертифіковані, уникнення ризиків в роботі – це фахівець з якості. І, звичайно, що питання економіки фінансів, куди ж без них, успішно вирішує відділ бухгалтерського обліку і економіки. І з нагоди нашого професійного свята, яке буде завтра, я хочу подякувати всім працівникам, раз я вже про них згадав, за те, що кожен на своєму місці виконує свої обов'язки задля злагодженої роботи нашого центру по спостереженню і прогнозуванню погодних умов і гідрологічного режиму річок. Тобто це така у вас велика природно-погодна родина, правильно? Так, велика дружна сім'я. У нас багато є людей, яких стаж роботи більше 30-35 років в гідрометслужбі. Звичайно, раніше це ще було дуже популярно, гідрометричні династії, родинні. Зараз трошки впирається в конфлікт інтересів, в закон протидії корупції, робота близьких родичів. Але в гідрометслужбі працюють професіонали, це однозначно. І от де цих професіоналів навчають? Це Херсонський гідрометехнікум, це в нас є багато випускників Одеського гідрометричного інституту, це екологічний університет. Я, до речі, закінчив Київський державний університет, географічний факультет Київського університету. Раніше це є спеціалісти у нас, які готувались в Дніпропетровському національному університеті, була кафедра, зараз її немає, і гідрологи в нас і звідти теж. Тобто є вузи в Україні і середні технічні заклади, в яких готуються спеціалісти нашого профілю. Чи ви володієте інформацією, наскільки популярні ці вузи і ці спеціальності, от саме по гідрометеорології? Одного разу були популярні дуже, потім трошки спала популярність, але люди йдуть на нашу роботу, якщо в ідеалі, да, коли робота подобається і зарплата подобається. Якщо це все буде гармонійно, то тоді молоді кадри ми з задоволенням чекаємо. У нас є вакансії, і це проблема не тільки дніпропетровських метеорологів, це проблема всієї служби України, є вакансії, тому що молоді люди не дуже з охотою йдуть на такі мінімальні оклади. Але хочу сказати, що на наступний рік в новому бюджетному кодексі, в законі України про державний бюджет передбачено збільшення зарплати для наших спеціалістів. Я думаю, що якщо зарплата буде вищою, умови праці в нас добрі, зарплата буде вищою, молоді люди на нас підуть. Просто будуть ломитися в двері і говорити, відкривайте, ми хочемо робити погоду. Ну і квартирне питання теж, воно завжди актуальне. Це проблема і не тільки для гідрометеорологів, що якщо б вирішено було квартирне питання, теж, бо там може багато вузів за межами області, і молоді люди з радістю приїхали і працювали по спеціальності, маючи житло в тому числі. Скільки років особисто ви от в цій сфері? Скільки років ви спостерігаєте за погодою? Я в цій сфері з 88-го року, більше 30 років вже. Свій час я працював на озерній станції Дніпродзержинськ. Була така станція в складі гідрометслужби. Потім вона прикладила своє існування в 1998 році. В результаті реорганізації гідрометричної мережі станція була закрита. І ми створили перше єдине в Україні комунальне підприємство – Дніпродзержинська гідрометеостанція. 14 років я очолював це підприємство. А потім в 13-му році на запрошення колишнього начальника регіонального центру я став заступником начальника, а з 1 вересня 2015 року я працюю начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Тобто, більше 30 років у мене особисто стаж вже теж є. Це великий стаж. Хоча робота у гідрометслужбі враховується стаж, у нас тільки вислуга років, тільки в державній службі. Тобто, мої 14 років в комунальному підприємстві, не дивлячись на такі живі діяльності, не увійшли. На жаль. І що весь час відбувається з погодою? От за вашими спостереженнями, за 30 років, наскільки змінився клімат? Наскільки змінилися там температурні рекорди? От що ви особисто для себе відмітили? Клімат змінюється, це ми бачимо по наших даних спостережень. Якраз перед моїм приходом 1987 був рік найхолоднішим. Тобто середньорічна температура на Дніпропетровщині десь була в межах 6 градусів. При нормі середньорічні норма, це ж середня за багато.
багаторічний період спостережень біля 9 градусів. З 1987 року, тобто практично за той період, що я вже тут, температури середньорічні ростуть за рахунок теплих зим, за рахунок жаркого літа і за рахунок теплої осені, як, до речі, цього року, коли у нас в листопаді було в деякі дні тепліше, ніж в жовтні. І хочу сказати, що останніми прикметами такого змін клімату є велика кількість осадків, опадів за невеликий проміжок часу. Тобто за одну добу може випасти місячна норма, особливо це стосується зливових опадів, літній період, грозових дощів, випадає місячна норма опадів, а потім довгі періоди, засушливі, спостерігаються і агрометеорологічні засухи, ґрунтові засухи, і гідрологічні засухи, як це було в 2016 році, коли високі температури вплинули і на гідрологічний режим річок. З чим це пов'язано, такі щільні опади в такій кількості? Я думаю, проблема глобального потепління у всіх на слуху, проблема змін клімату. За останні, якщо брати в глобальному масштабі, сотні років температура змінюється, змінюється переважаючий напрямок циркуляції повітряних мас, змінюються умови, погодні умови піддаються більш різким змінам. І в тому числі і виникнення таких небезпечних і стихійних явищ теж в зв'язку з глобальним потеплінням і змінами клімату. І, звичайно, актуальною проблемою на сьогодні – це адаптація до кліматичних змін, тому що, на щастя, мабуть, ми не можемо втручатись, не можемо змінювати клімат, але можемо під нього адаптуватися, особливо це стосується великих міст, де дуже відчутно ці зміни температурного режиму, зміни опадів, коли в нас навіть після невеликого дощу вулиці перетворюються в ріки, коли дуже жарко, тому що різниця температур між освітленою і неосвітленою частиною асфальту в літній полудень десь до 10-15 градусів, тобто ці перепади температур, надмірна спека і надмірна кількість опадів за невеликий проміжок, з цим потрібно адаптуватися в нього. Тобто просто потрібні звикнути програми, якісь адаптації до кліматичних змін, і деякі міста ці програми вже розробляють. Але ж все одно людина впливає на природу і на те, що відбувається навколо неї. Так, звичайно, що зміни, кліматичні зміни завдяки чи із-за збільшення викидів CO2 в атмосферу, коли парниковий ефект, він існує в природі, природний парниковий ефект, без нього б неможливо було б життя на Землі взагалі, але коли вже надмірний вміст CO2 в атмосфері, тоді, звичайно, що проходять зміни такі, які не повинні були б проходити, коли навіть деякі вчені кажуть про здвигання кліматичних зон в Україні, і дійсно південні райони навіть нашої області, такі є перші ознаки опустелювання, тобто надмірна висока температура, мала кількість опадів і такі, знову ж сільськогосподарські виробники, фермери теж адаптуються під такі зміни, змінюють і сроки посіву, і сроки збору урожаю, і, звичайно, що вчені виводять нові якісь сорти пшениці, там інших культур, які пристосовуються до таких змін. І, звичайно, полив. Дніпропетровщина має великий потенціал вирощення сільськогосподарських культур, тому що температурний режим високий, потрібно поливати, тоді ми теж будемо мати. Тобто адаптуватися не тільки в містах, а й на полях. Так само це ж стосується аграріїв наших. А скажіть, будь ласка, з чим пов'язане те, що, наприклад, погода може змінитися за годину кардинально протилежно, там, від сонця до зливи, від холоду до тепла, от з чим це пов'язано? Якщо брати літній період, погоду формує сонячна радіація і атмосферна циркуляція. Якщо це літній період, то більше вплив на погоду має сонячна радіація, тобто прогрів, високі температури, звідки просто кажучи, вітер не подув, температура сильно не змінюється. В перехідні періоди, в зимні періоди, осінні, ранньою весною, пізньою осінню, все більше вплив на погоду має атмосферна циркуляція. Тобто зараз заходить холодне атмосферне повітря, прохолодно, заходить сибірський антициклон, звичайно, знижується температура. Заходить південно-західні циклони, особливо в зимний період, це сильні опади, снігопади, і потім в тил обов'язково заходить холодне атмосферне повітря.
тобто різкіша зміна погодних умов і зміна напрямків атмосферної циркуляції. Якщо раніше це було переміщення повітряних мас міжширотне, з заходу на схід, то зараз це в меридіональному напрямку, з півночі на південь більше. Тобто такі якісь загальні тенденції до таких кліматичні, змін, кліматичні тенденції, і вони впливають і на погоду, зокрема, і на клімат в цілому. А те, що, наприклад, в одному кінці міста може бути злива, а в іншому сонце, це ну, що? Для літніх злив це нормально, тому що хмари, які несуть опади, літні зливи, вони підходять до міста, зустрічають, навіть якщо вони перенасичені вологою, але з них не йде дощ, підходять до міста, маючи потужні висхідні потоки, пов'язані з надмірною високою температурою повітря над містом, ці утворення піднімається вище, і тоді йде дощ, злива може бути. От підійшло до міста хмара, вилився дощ, і далі його немає. Особливо це видно в межах великих міст. У нас наш випадок був в Дніпродзержинську, коли дощ йшов по границі огородження метеостанції. Тобто до огорожі був дощ, після огорожі дощу не було. Для літніх злив це нормально. Це, ну, тобто там зимою, восени такого не буває? Да. Восени, зимою це рідко. І ще хочу сказати, щоб охопити всі кількість опадів, щоб знати точну кількість опадів, на рівнинних територіях опадомірний пункт повинен бути в радіусі 4 кілометрів. В гірських районах в радіусі 2 кілометрів. У нас набагато рідше ці опадомірні пункти. Звичайно, ми не всю кількість опадів можемо виміряти та, яка випала. Тобто це теж проблема. Дякую. Синоптики і метеорологи. Це одне те саме? Чи у вас є якесь метеоролог спостерігає за погодою, а синоптик її прогнозує. Тобто метеорологи – це метеорологи на метеостанціях, на авіаметеостанціях, які ведуть спостереження. На метеостанціях, я вже сказав, кожні 3 години, а на авіаметеостанціях там частіше, там кожні півгодини ведуться спостереження. А синоптики, вже маючи дані спостережень, маючи дані синоптичних карт, маючи дані супутників інформації, маючи дані радіозондування атмосфери, складають прогнози погоди. Прогнози погоди складаються і по картам, і по по синоптичним формулам, по синоптичним моделям клімату. І той метеоролог – це той, що спостерігає, а синоптик – це той, що прогнозує. Той, що і не завжди прогнозують правильно. Звичайно, чим більша завчасність, тим менша справжуваність прогнозів. У нас прогноз на добу, на другу, третю добу, і вже рік ми складаємо, дніпропетровські синоптики складають прогноз погоди на четверту, п'яту добу. Ці прогнози, справжність прогнозів відслідковуються кожен місяць. Ми складаємо звіти про справжність прогнозів, і справжність добових, і на 2-3 доби прогнозів, в принципі, високий, від 87 до 92-94%. Далі йде у нас прогноз у вигляді консультації, тобто на наступні декілька діб, 6 діб, до 10 діб максимум це йде консультація. Тобто ми бачимо формування основних синоптичних процесів і можемо говорити, яка погода буде в нашому регіоні. Але я хочу сказати, що ще погода так часто міняється, швидкість атмосферного фронту більше 100 км за годину. Тобто за добу, за дві ситуація може змінитися. Може змінитися навіть кардинально, якщо в розвиток процесів синоптичних мішаються ще якісь чинники інші. А взагалі прогнози погоди у нас на рівні міжнародних, їх справжуваність, і ніде в світі, в Європі та в світі взагалі, більше, ніж на 10 діб прогноз не складається, тому що він менше справжуваності. Якщо у нас є прогноз на сезон Українського гідрометцентру чи на місяць, то це прогноз середньомісячної температури і кількості опадів. Тобто це такі орієнтовні дані, але в повсякденній нашій діяльності краще орієнтуватися на добовий і двох-трьохдобовий прогноз, який більш справжуваний. Тобто все, що ми читаємо в інтернеті, прогноз погоди на місяць, вау, в грудні випаде там якась аномальна кількість снігу, це все... Ну, я з повагою відношусь до народних синоптиків, але їхні прогнози, на жаль, не справжуються. Не можна сказати з точністю кожен день, яка буде температура і коли випадуть опади. Тим більше ці прогнози
в Україні, а у нас дуже різна інформація. От учора в день, у нас є сайт Українського гідрометцентра, до речі, всім, хто хоче знати дійсно погоду і прогноз погоди, поточну погоду, професійні дані там, професійно про погоду тільки там. Кожні 3 години обновляється інформація. Вчора в день у Львові було тепліше, ніж в Одесі, і в Києві тепліше, ніж в Дніпрі. Тобто, говорячи, от народні синоптики, коли прогнозують погоду, я хочу завжди запитати, в якій області України це прогнозується, тому що в нас дуже велика країна і дуже різноманітна погода, особливо в перехідні періоди, ранньою весною, пізньою осінню. Та й взимку буває, що частину України засипає снігом, а частину ні. Тому погода різноманітна, і гідрометслужби, професійні синоптики не складають довгострокові прогнози, знаючи їхню невелику справжуваність. І от, до речі, народні синоптики, як ви думаєте, можливо, ви знаєте, можливо, ви з ними спілкувалися, на що вони спираються, коли роблять свої прогнози? Це карти Таро, не знаю, там, якісь штуки, якими вони користуються, якісь антенки, якими вловлюють, чи що це? Може, банально це звучить, але я в дитинстві теж любив спостерігати за погодою. Я не скажу, що так, от я дуже хотів стати синоптиком чи там гідрометеорологом, а я любив спостерігати за поведінкою пташок, рослин, і я міг там прогнозувати, умовно кажучи, погоду. Коли сусід питав, косити йому сіно чи ні, то я казав, завтра буде дощ, і часто вгадував. Я кажу, вгадував. Так і народні синоптики, вони там, починаючи від поточних погодних умов, яка погода була такого-то числа, значить буде така-то, кінчаючи там рухом планет і всім іншим. Тому це такі напівнаукові методи, тому і потрібно десь, ну, з десяток народних прикмет, які би підтверджували одну і ту ж подію, і вони тоді справжуються. Але ж вони можуть і суперечити одна одній. Ну, так, да, звичайно, звичайно. Так. Колеги, є запитання? Скажіть, є такі сайти, наприклад, так, Synoptic.ua, там Гісметіо, як ви з ними співпрацюєте, як вони дізнаються погоду, чи взагалі вони дізнаються, якось телефонують, чи може є відкриті дані, як це все відбувається? В мене немає досвіду спілкування з іншими сайтами, спеціалістами. Я думаю, що на цих сайтах є свої спеціалісти-синоптики, зараз це не проблема знайти в інтернеті синоптичні карти і маючи досвід. От Наталка Діденко, я її поважаю, вона працює самостійно, вона, ну, такий справжній синоптик, який прогнозує погоду достатньо вдало. Всі сайти там Synoptic.ua, в них є свої спеціалісти, і ніяким чином вони не використовують дані Української гідрометслужби. Вони працюють з іншими даними, масивами даних, картами погоди, математичними моделями синоптичними. Ми з ними не спілкуємося. А ви взагалі з кимось співпрацюєте чи ні? Комусь доказуєте погоду, чи може там, я не знаю, продаєте інформацію? Ні, ну інформація дійсно у нас продається не тільки про погоду, у нас інформація і, ну, прогноз погоди, згідно постанови Кабінету Міністрів, є безкоштовна інформація, яка надається органам влади, місцевого самоврядування і засобам, і населенню через засоби масової інформації надається безкоштовно. Прогнози погоди в тому числі, а поточна інформація, інформація про ті чи інші явища надається у нас на платній основі. Ми вимушені заробляти кошти, тому що державне фінансування недостатнє для утримання і розвитку гідрометслужби. Дякую. Тож, аномальний, напевно, листопад. Дуже теплий, дуже лагідний, з приємними вітрами. Що очікує нас далі? Отак. Дійсно, листопад був аномальний. В окремі дні середньодобова температура повітря була вище норми на 4, 8, навіть 9 градусів. І в окремі дні в середині листопада температура була більш притаманна кінцю вересня, коли середньодобова температура була 13-14 градусів. Це температура, яка зазвичай спостерігається в кінці вересня, на початку жовтня. Зараз ми поступово йдемо до зими. Хочу сказати, що 16 листопада попередньо середньодобова температура перейшла через плюс 5 в бік зниження, це на 2 тижні пізніше, ніж звичайно. І середня дата переходу температури через ніч, що означає початок зими, це 29-30 листопада. Тобто у нас початок метеорологічної зими співпадає з календарною зимою. Хочу сказати, що ми поступово йдемо до зими. На наступний тиждень погода буде антициклональна. Антициклон – це область високого тиску, тобто опадів ми не очікуємо. 19 і 20 листопада вночі і вранці спостерігаємося тумани, як сьогодні. Починаючи з 21 листопада очікується пориви східного вітру 15-20 метрів за секунду. І з цього ж 21 листопада до нас надходить холодне атмосферне повітря з півночі.
Тобто сьогодні в день там до 5 тепла, 19-20 листопада вночі мінус 1 плюс 4, в день 3-8 градусів тепла, 21-22 вночі 1-6 морозу, в день 1-6 тепла, і 23-24 листопада відносно потепліше, вночі мінус 4 плюс 1, в день 2-7 градусів тепла. Тобто йдуть морози, це вже не заморозки, тому що заморозки – це зниження температури, коли ще в вегетаційний період, коли ще тепло, це вже йдуть морози. І поки що, я думаю, що зима по температурним характеристикам десь почнеться в сроки близькі до середньобагаторічних, десь на початку грудня вже буде стійкий перехід, хоча в нас дуже капризна погода. Так, не... І такі довгострокові прогнози не вдячні. Не вгадаєш і не спрогнозуєш. І не спрогнозуєш. І на Новий рік нічого ви нам не пообіцяєте зараз. Ну давайте хоч за тиждень до Нового року, тоді я буду впевнено говорити про погоду, яка нас очікує, а так не хотілося. Всі, звичайно, чекають снігу на Новий рік, бо то без Нового року, без снігу не буде Нового року. Він все одно прийде, рік наступний. Хотілося б завжди всім, щоб був кращий. А про прогноз погоди на Новий рік давайте поговоримо трошки пізніше. Добре, тоді пообіцяйте, що ми з вами зустрінемося і ще поговоримо. Я дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Я вам дякую. Дякую, вітаю вас з прийдешнім вашим святом. Дякую. А нашим телеглядачам я хочу сказати, що вдягайтеся по погоді. Не гадайте по картах Таро, а виглядайте у вікна або дивіться сайт гідрометеоцентру і зігрівайте один одного теплом своїх сердець, любіть один одного і будьте здорові, тому що ваше здоров'я важливіше за все. З прийдешнім святом, гарного настрою, прес-центр закінчує свою роботу, але телеканал відкритий, не переключайте.